Під час збору пізніх зернових власники агропідприємств зіштовхуються з проблемою їх сушіння. Та у компанії «Українські технологічні системи» придумали, як цю проблему вирішити. Спеціалісти налагодили випуск теплогенераторів для обладнання зерносушарок. Одна із таких систем встановлена на підприємстві ТОВ «Агропродсервіс Інвест». Працює там теплогенератор із зерносушаркою вже понад 10 років. Роботою системи задоволені, тому рекомендують. Якщо ми 10 років користуємося цим обладнанням, практично воно працює бездоганно, однозначно, що треба йти і це робити. Чому його не робити, коли воно дає ефективність, тобто збільшує дохід любого підприємства, чи малого, чи великого, не має значення. Для роботи системи не потрібний природний газ або рідке паливо. Теплогенератор працює на біопаливі, тому фермери відчутно заощаджують. А ще системою можна керувати з допомогою комп'ютера. Весь процес контролюється комп'ютером. Ваше це завдання – це завантажити паливо, скажімо, розпалити його, виставляєте задану температуру, далі весь процес автоматизований, підтримує температуру автоматизовано необмежений час. Подібні теплогенератори в комплекті з зерносушарками спеціалісти встановили не тільки для фермерів Тернопільщини. Ними користуються на Вінниччині, Чернігівщині, Київщині. Зацікавилися системами і власники агропідприємств із-за кордону, адже тернопільські спеціалісти представили свої комплексні системи на європейських ринках. Якщо ж малі фермерські господарства також хочуть придбати таку ж систему, в компанії «Українські технологічні системи» готові піти на зустріч. Можна об'єднуватись, ми навіть погоджуємося йти в спілку з фермерами, встановити, скажімо, 50 на 50 наше обладнання спільно з фермерами і заробляти гроші, а не втрачати їх на елеваторах.